За один день дві масштабні ДТП на Львівщині. У першому випадку два легковики зіткнулись на автодорозі Київ-Чоп у селі Гірне. Травмовано 5 осіб. Один з водіїв отримав тілесні ушкодження, від яких згодом помер у лікарні. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Сіле Червоноградського району. Внаслідок зіткнення двох автівок постраждало 5 людей, яких у стані різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Наразі причини та обставини подій встановлюють правоохоронці.